Росіяни вдарили по ринку в центрі Херсона. Є загиблі й поранені. Усе, що відомо зараз про цей обстріл, дізнаємося у начальника Херсонської військової адміністрації Олександра Прокудіна. Він з нами наживо. Пане Олександре, я вас вітаю. Дані про кількість загиблих різняться. Очільник міської адміністрації повідомив про 6 загиблих і 6 поранених. Обласна прокуратура про 7 загиблих і 3 поранених. Чи відома вже точна кількість жертв і постраждалих? На сьогодні зранку окупанти атакували ринок серед міста Херсона. Під ударом опинились торгівельні точки, де зранку херсонці купляли чи продавали продукцію. На зараз відомо про 6 загиблих, мої співчуття рідним та близьким, і 6 поранених. В тяжкому стані до лікарні доставлений 65-річний херсонець. Він дістав вибухову травму, поранення живота, грудної клітини і ноги. Ще у 4 жінок 69-го, 56-го років народження і 65-33 роки діагностували вибухові травми, контузії, уламкові поранення. Медики проводять зараз обстеження та надають їм допомогу. І от останній 64-річний чоловік отримав меддопомогу на місці. У нього вибухова травма і уламкове поранення вуха. Також сьогодні близько 8 ранку окупаційні війська атакували село Волетенське з БПЛА. Там 50-річний чоловік, який перебував на вулиці, дістав вибухову травму, контузію, уламкове поранення обох ніг. Зараз потерпіли в лікарні, йому надаються вся необхідна допомога. І крім того, ще сьогодні до лікарні звернулася жінка, 83 роки, яка постраждала вчора ввечері в Антоновці через атаку російського БПЛА. Розкажіть, будь ласка, як багато людей опинилося в епіцентрі обстрілу в центрі Херсона? В обласній прокуратурі повідомили, що під удар потрапив і ринок, і зупинка транспорту. Це все одна локація. Нам відомо зараз, що, ймовірно, це був постріл з танку. Він влучив у будівлю аптеки, а поряд і зупинка, і торгівельні точки в середмісті Херсона. Чи є взагалі можливість у таких випадках якось попереджати містян, якісь сигнали тривоги вмикати, чи це майже неможливо? Це неможливо, тому що від пострілу, от я чув цей постріл, рівно через 2-3 секунди був вибух. Тобто попереджень ніяких ми не можемо давати і просто не встигнемо. І люди не встигнуть реагувати, навіть якщо ми напишемо. Розкажіть, будь ласка, загалом, яка зараз тенденція обстрілів міста та області? Раніше ви повідомляли, що росіяни змінили тактику. Вони раніше обстрілювали прибережні райони, зараз сам Херсон, центральні райони. Розкажіть, яку інформацію зараз маєте? От, наприклад, завчора від ударів російських окупантів потерпали 24 населені пункти, що на правобережжі Херсонщини. Вчора було 2 ракетні удари по Бориславському району. Одна ракета поцілила у раніше пошкоджену школу в одному з населених пунктів. Також там понівечено з 30 будинків, поранено 3 людей. Інша ракета влучила в поле поряд з населеним пунктом. Вчора і обстрілювались місто з авіації біля Антонівського нашого відомого мосту, був приліт КАБу, інша авіаційна бомба поряд прилетіла. Загалом через обстріли було пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, освітні заклади, 40 приватних будинків, господарчі споруди, навіть вантажівки з гуманітарною допомогою, приватні автомобілі. І от завчора 17 людей поранені. Це і від БПЛА, і від інших ударів з авіації і артилерії. Я вам дуже дякую, що знайшли час зараз нам розказати актуальну інформацію. Я нагадую, що з нами наживо був начальник Херсонської військової обласної адміністрації Олександр Прокудін. Запорізька АЕС на межі